Причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Горілося, все в диму. Тут все було вже в завалах, все було зруйновано, тобто ситуація була настільки все в попелів, я не розумію, що відбувається. Вікторія згадує момент удару. Тоді, 29 грудня, вони з чоловіком були вдома. Російська ракета влучила саме в їхній третій поверх. Сім'я дивом вижила, утім загинуло троє їхніх сусідів. 15 дістали поранення. Добре, що ми живі. Тобто це все відновиться, відбудується, ремонт зробиться, але все-таки боляче повертатися. Боляче, тому що спогади вони ще свіжі, болить до сих пір. Так нині виглядають квартири з 4-го по 1-й поверх. Це житло Юлії. Поранені опіків зазнала її дитина. Родині вдалося вижити. Цей коридор вас врятував? Так, цей коридор нас врятував. Так. Ну, у мене мама завжди спала на кухні, отам під вікном, де було колись вікно. Тобто, якби вона сюди не пішла, та моїй мами не було би. Попри пережити, люди хочуть повернутися додому. Мешканці постраждалого корпусу ЖК «Люксембург» розповідають, що протиаварійні і стабілізаційні роботи тут завершили більше 2 місяців тому. І наразі з будинком нічого не відбувається. Зараз це проєктна документація, питання вирішується, але чусь воно затягується, і ми би хотіли, скажімо, якомога скоріше повернутися додому. І мали надію, що якби тут будуть якось активні ремонтні роботи, буде відбудуватися будинок, ну так як нам, в принципі, обіцяли в перші дні після цієї трагедії. І ми, ну, думали, ну це, напевно, там, ну, там, до року займе часу, так як нам обіцяли. В Одеській міськраді вказують на сильні понівечення будинку, тому ситуація складна. Досі триває розробка проєкту реконструкції споруди, далі тендери. На роботи попередньо вже виділили 35 мільйонів гривень. Обіцяють завершити до кінця року, але... Як воно буде насправді, будемо бачити, тому що, як вже вияснялося, під час проведення цих стабілізаційних робіт, будинок все-таки дуже вражений. Наразі приймаються проєктні рішення для того, щоб вони могли бути впроваджені і будинок функціонував так, як він повинен функціонувати. Мешканці 16-поверхового постраждалого корпусу, а це 82 квартири, чекають предметного діалогу з міською владою і повернення в своє житло. Хоча розуміють, після реконструкції будинку всім доведеться відновлювати оселі. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факт ICTV. Єдині новини.